У затишному залі ресторану «Гостинний двір» у Смілі відбувся захід до Дня захисту дітей, організований службою у справах дітей. Подія була присвячена дітям загиблих воїнів, які віддали своє життя за незалежність та територіальну цілісність України. Головною метою заходу було привернути увагу до важливості підтримки дітей, які втратили одного або двох батьків на війні, а також створити атмосферу радості та підтримки у цей важливий для всіх дітей день. Захід розпочався з урочистого відкриття, на якому виступили представники місцевої влади та організатори. Я рада кожного бачити в цій залі. Я вам щиро дякую, що ви є. Я вам дякую за те, що ви робите. Я дякую за вашу стресостійкість і за вашу витримку. На ваші плечі лягла дуже відповідальна, дуже така, знаєте, тяжка ноша. Ваші родини разом з тими, кого сьогодні немає, на жаль, захищають кожного з вас і нас від отієї нечисті, яка із-за якої гинуть люди. Спасибі вам. Я б хотіла, щоб про вас пам'ятали кожного дня, повірте, ми це намагаємося зробити, не все залежить від нас. Але сьогоднішній захід ми б хотіли приурочити ось цій малечі, непосидючій, усміхненій, позитивній і найкращій у нашому житті. Я хотіла б, щоб, знаєте, воно доповнилося тою посмішкою, якої іноді не вистачає. Тому нехай все буде добре, хай якомога швидше настане перемога, і щоб оцієї тривоги, яка сьогодні і до сих пір іще є і не відмінена, щоб їх не було, знаєте, дуже цього хочеться, і щоб діти далі посміхалися. І сьогоднішній такий цей захід, я думаю, принесе кожному позитив. Я дякую дуже, що ви погодилися сюди завітати, а 1 червня захід відбудеться іще у нашому парку. Тому також просимо долучитися, там теж буде цікаво. У рамках заходу були проведені різноманітні активності, які організувала студія дитячих свят «Хеппіленд», а ресторан «Гостинний двір» почастував присутніх смаколиками. Захід став важливим кроком у підтримці дітей загиблих воїнів, надавши їм можливість відчути турботу та увагу з боку громади.